Всім доброго дня. Сьогодні в нас 9 червня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати ранній сорт. Це в нас французька селекція під назвою Spring Blush. Це перше сезонне плодоношення в моєму саду. Абрикоски бачу всі нарядні, гарні. Ось отак виглядають. Це знімаю з північної сторони, бо з другої сторони ось був град і так дуже непогано покоцав абрикоси. Інформації в мене про цей сорт небагато. Буду спостерігати, як він буде себе показувати в інші роки. Ось. Грузиться врожаєм більш-менш непогано. Плоди приблизно 50-60 грамів. Цей сорт є промисловий в Європі. Він товарний. Це раз. І по-друге, він транспортабельний. Ну і звісно ж має гарний смак абрикосу. Ось. Зараз обірву і з вами продегустуємо та побачимо, яка вага. Є живці для щеплення цього сорту. Кому цікаво, звертайтесь. Так, давайте дегустувати та дивитись, що у нас за вага. Так, 56-55. Дуже гарний такий помаранчевий колір оподів. 60. Ну так і є. Вага від 50 грубо до 60. Є і поменше, напевно, там 48 грамів. Ну, в цілому ось отакий. Це впав. Так. Ось, гляньте, який яскравий. Такий, як апельсинки. Гарний. Так, давайте зараз. Це покоцаний градом, бачите? Ой. Погода в цьому році дає звіздюлей. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Абрикос такий плотненький. Транспортабельний. Бачимо, соковитий. Є такий різкий запах. Запах абрикосу. О, оце спілий повністю. Невеличкий. Ага, кісточка відділяється гарно. Так. Так, і як він лупається ще? Ось отак. Кісточка скільки грамів, а ну. Не попав. Ну, грубо 1 грам. Невеличка. Так, тепер давайте проміряємо цукристість цього сорту. Так. І сок. Скільки соку? Соковитий. Отак натискаю, соку багатенько. Так, а по цукру 14. І давайте ще один якийсь провіримо. Ну ось. Такий. Напевно. Так, теж. Ого. Та йо-моє. На сонечку був з румянцем, з таким, так. 13. Ну, коротше, 14-13. Вмість цукру. Ну, давайте тепер по смаку. Приємний абрикосовий смак. Шкірка хрумтить, м'якоть тає. Солодкий, з легкою маленькою підшкіркою, кислинкою, з приємним, насиченим таким різким смаком абрикосу. Бо бувають такі абрикоси, що пробуєш, а смак такий далеченький, десь такий легкий, навіть з закритими глазами і хрен поймеш, абрикос то чи ні. А у цього такий прям різкий присмак. Угу. Він мені оцей присмак навіть на варення дуже схожий абрикосовий. Хоча абрикос не перезрівший. Ось бачите, натискаю, соковитий. Сок прозорий. Кісточка відділяється гарно. Угу.
непоганий сорт. Будемо наблюдати далі, спостерігати точніше, що він буде нам показувати по врожайності, як буду запилюватись, як буду приносити возвратні приморозки. В цьому році у нас були невеличкі, там до мінус одного, максимум мінус двох приморозки після цвітіння. Ну, в принципі, врожай більш-менш нормальний. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.